Далі у випуску про волонтерські ініціативи. Без світла, без тепла, але без Російської Федерації. Не дивлячись на постійні обстріли та екстрені відключення електроенергії. Українці не здаються та по всій Україні розгортають пункти незламності. Де саме вони розташовані на Буковині – далі у сюжеті Романа Олійника. Поки ворог хоче відключити нам світло, йому волю і нашу силу не зламати. По всій Україні і, зокрема, в області розгортаються пункти незламності. Хотімо перевіримо, що саме можна отримати в цих пунктах. На сьогоднішній день в області розгорнуто 14 наметових пунктів обігріву, у місті безпосередньо 2. Це на Ольги Гузар, тут, де ми зараз знаходимося, і на Руській 253 біля торгового центру «Велмарт». Безпосередньо тут, де ми знаходимося, можна отримати допомогу мешканцям Буковини безпосередньо. Це загрітись, попити гарячого чаю, зарядити телефони. Зокрема, в пунктах можна підключитися до мережі інтернет, яка працює через систему Starlink. Також у разі повного блекауту можна мамам залишити дитину на ігровій зоні, підготувати кашку, дітям нагодувати їх тут і принаймні загрітись і перебути пікові ці часи, коли там буде низька температура або взагалі буде відключене електропостачання. План Росії – в будь-який спосіб залишити жителів України без світла та тепла. Та такі пункти працюватимуть 24 години задля безпеки, стабільності та єдності суспільства. На сьогоднішній день, крім наметових пунктів обігріву, на базі наших підрозділів розгорнуто вже і працює 18 стаціонарних незламних пунктів. І крім того, розгортаються органами влади стаціонарні пункти незламності так само по області. Рятувальники постійно моніторять роботу пунктів, слідкуючи, аби в них було все необхідне для комфорту громадян. Локації для розміщення обирали, аналізуючи ситуацію районів з електроенергією. Значить, чого вибирали ці точки? Перше, це вулиця Герцена, забудова, вона практично вся електрична. Там відсутність газу. Тому десь було погоджено з органами місцевої влади, це з Чернівецькою міською радою, і з обласною військовою адміністрацією розгорнути тут. І другий, де у нас поступали дзвінки, коли у нас почався графік відключення електропостачання, з Гравітону поступали дзвінки, що є необхідність у тому, що їм треба зарядити телефони, там підігріти дітям їсти, тому було прийнято рішення розгорнути другий наметовий в центрі мікрорайону Гравітон. Відвідувачі пунктів обігріву також можуть отримати першу домедичну допомогу, адже всі рятувальники мають необхідні для цього знання. Зараз я використаю, спробую використати, аби перевірити, як зв'язок. На той випадок, от зараз у нас почалися відключення, по тому місці, де я проживаю. Сам я з Харкова. І якщо не буде гаплику з інфраструктурою, то щоб працювати якось чи якось, можливо, з'єднатися з роботодавцем, повідомити. На це є. Тільки для зв'язку. Так, то я сподіваюся, що не доведеться заважати іншим, більш нужденним. Подібні пункти розташовані на базі районних і обласних рад. Більше щодо розташування пунктів незламності можна знайти на сайті незламність.gov.ua. У нас на Буковині станом на дану годину запущено 80 пунктів незламності по всій області. Додатково будуть відкриватися ще, ми дивимося, де це ще можливо відкрити, для того, щоб було зручно для самих краян наших. В пунктах незламності кожен з відвідувачів може отримати допомогу, зарядити телефон, отримати гарячі напої, перебути там, погрітися і отримати якусь консультацію і допомогу. У нас по місту Чернівці відкрито 6 пунктів незламності, 2 пункти незламності знаходяться на базі обласної державної адміністрації, один на базі Чернівецької районної державної адміністрації. Якою б ситуація критичною не була, пам'ятайте, що потрібно допомагати один одному. І тільки разом ми зможемо подолати ворога. Роман Олійник, Андрій Кордубан, чернівецький репортер, телеканал «Сі4».